Вітаю, друзі! На вулиці трошки потепліло, в Північній Кароліні в школах весняні канікули. І для нас це гарний привід, щоб використати ще одну локацію з нашого списку. Як ви зрозуміли, ми в Парижі, тож запрошую декілька днів прогулятися з нами по вулицям цього жвавого і романтичного міста. Париж – це місто, де різні епохи буквально нашаровуються одна на одну. Тут вас зустрінуть широкі вулиці, зелені парки, багатюща історія та безодні скульптур, фонтанів та величних будівель. І, звичайно, нескінченні натовпи туристів. Наш візит припав у найжвавіший період року – пасхальні свята, тому до багатьох визначних місць було просто неможливо потрапити. Але до деяких ми все ж таки завітали і отримали купу вражень, якими і хотіли б з вами поділитися. Безумовно, для кращого знайомства з містом вам доведеться багато ходити пішки. Переміщуючись між найвідомішими локаціями, ми часто трошки відхилялися від маршруту, аби зазирнути у менш туристичні і тихі вулички та вібрати в себе романтичну атмосферу міста. Для переміщення на довші дистанції можна скористатися громадським транспортом, автобусами чи метро. Париж має дуже розгалужену мережу громадського транспорту. Ми декілька разів скористалися метро, але потім пересіли на Uber. З ціною квитка на метро у 2,5 євро нашій сім'ї з 4 людей було зручніше користуватися Uber'ом. Впевнений, у більшості із нас першим, що приходить на думку при згадуванні Парижу, є Ейфелева вежа. І хоча на початку своєї історії її ненавиділи більшість парижан та вежу планувалося знести після 20 років експлуатації, вона виявилася одним із найцінніших надбань міста. Минуло 137 років, а це інженерне диво досі височіє над містом. Саме за допомогою вежі було зроблено багато досліджень у сфері радіозв'язку, аеродинаміки та метеорології. Ейфелева вежа є одним із найвідвідуваніших платних монументів у світі. Щорічно по її сходам здіймається близько 7 мільйонів людей. Ура! Ми відстояли 1,5 години чергу чи навіть більше. І зараз підіймаємося на другий поверх чи третій, я не знаю, тут важко зрозуміти, Ейфелевої вежі. Клас! На вежі розташовано 3 поверхи. На 2 перші можна піднятися пішки і на ліфті, а на 3-й, де розташовано бар та музейна кімната Гюстава Ейфеля, за додаткову платню можна піднятися тільки на ліфті. На першому та другому поверхах знаходяться оглядові майданчики, ресторани та сувенірні магазини. Привіт! Привіт. Не страшно? Ой, воно рухається, це скло. Так, ти не стрибай більше. А кому недостатньо екстриму зі скляною підлогою, можуть пройти по підвісному мосту з сітки, що висить над землею на висоті 90 метрів. Підіймаючись сходами, зверніть увагу на непримітні номерки, що допомагають зорієнтуватися, скільки сходів ви вже подолали. Піднявшись на другий поверх, ми нарахували 669 сходинок. Ось і ми доторкнулися до французької та світової історії і опинилися майже на вершині. Там ще є ресторан зверху. Ми туди не підемо. Неймовірний від відкривається з вершини на весь Париж.
другого поверху, що знаходиться на висоті 115 метрів, відкриваються неймовірні панорамні види на місто. За своє існування вежа обросла багаточисленними історіями, легендами та цікавими фактами. Щоб розповісти про них, знадобиться багато годин, тому закінчуючи розповідь про візит на вежу, згадаю тільки один факт. На фарбування вежі кожні 7 років витрачають більше 60 тонн фарби. Від Ейфелевої вежі неспішним кроком хвилин за 40 можна дістатися до наступного символу Парижу – Тріумфальної арки. Арка – це один із головних символів Парижа, що розташована на площі Шарля де Голля. Навколо арки проходить один із найскладніших кругових рухів у світі. На площу без світлофорів вливаються авто аж з 12 вулиць. Аби не попасти під ось такий бар на колесах чи автомобіль, щоб дістатися центру площі та арки, не намагайтеся перетнути цей потік. Краще пошукайте спеціально обладнаний підземний перехід. Арка була замовлена Наполеоном Бонапартом у 1806 році та будувалась 30 років. Вона була присвячена французькій армії, на її стінах викарбовані імена 600 французьких воєначальників. Від Тріумфальної арки у бік Лувру йдуть Єлісейські поля. І ось тут особисто у мене було зламано один із моїх стереотипів. Місто це дуже важко назвати полями, але дійсно дуже мальовниче, жваво, багато магазинів, туристів прогулюються. Я все життя уявляв, що ці поля є зеленими просторами, над якими височіє Ейфелева вежа. А як виявилось, це широка та найкрасивіша вулиця Парижу, довжиною майже у 2 кілометри, що знаходиться на іншому від вежі березі річки Сена. На цій вулиці розташовані дорогі магазини, фінішують велоперегони Тур де Франс та проходить військовий парад на честь взяття Бастилії. Вздовж вулиці, окрім магазинів і бутиків, розташовані багаточисленні сквери та визначні будівлі. На жаль, за браком часу, не заглядаючи всередину, нам довелося пройти повз величну будівлю Гран Пале, відомою своїм гігантським скляним дахом, яка зараз служить універсальним виставковим простором. Вже готуючи це відео, я дізнався, що в тому ж районі знаходиться сад Києва, символічний сквер у Парижі, присвячений дружбі між Францією та Україною. На протилежному від арки боці Єлисейських полів знаходиться площа Згоди, одна з найісторичніших точок міста. Місце, де переплилися революція, мистецтво і міський дизайн. Площа стала символом драматичних подій французької революції. Саме тут стояла гільйотина, на якій стратили Людовіка XVI та Марію Антуанетту. Також на площі розташовано стародавній єгипетський обеліск, якому понад 3000 років. У 19 столітті його Франції подарував єгипетський правитель Мохаммед Алі. На поверхні обеліску розташовані ієрогліфи, які прославляють фараона Рамзеса II та богів Єгипту. Одразу за площею Згоди починається один з найстаріших садів Парижу – сад Тюйлері. Його було засновано у 16 столітті, і трошки пізніше сад перебудував відомий ландшафтний архітектор Андре Ленорте, той самий, що створив сади Версаля. Саме тоді сад набув свого строгого симетричного вигляду. Це є улюбленим місцем відпочинку для місцевих та туристів. Тут розташовано декілька невеличких озер, навколо яких люди полюбляють відпочивати, спостерігаючи за заходом сонця над Єлісейськими полями. І в цьому парку є така класна рівна алея з каштанів. І ми каштани давно, ще Житомири не бачили. В Сполучених Штатах їх немає, не ростуть вони. Так, в Сполучених Штатах майже не існує каштанів. До 20 століття це було найважливіше дерево у лісах східного узбережжя. Але через епідемію грибку майже вся популяція американського каштану була знищена.
Це дійсно одна з найбільших екологічних катастроф в історії США. Тому ми так дивуємося і радіємо, коли бачимо такий звичний для інших континентів каштан. Якщо пройти через сад, то можна вийти до території найбільшого музею у світі – Лувру. Обов'язковим місцем для візиту під час прогулянки по Парижу це і є територія Лувру. Це найбільший музей у світі, і тут настільки багато експонатів, що за різну інформацію, якщо відводити від 5 до 30 секунд на кожен експонат, то вам знадобиться близько 100 днів, щоб все побачити. Спочатку це була не галерея, а фортеця, збудована в 12 столітті для захисту Парижа. Пізніше її перетворили на королівський палац. Після французької революції будівлю відкрили для публіки як музей. Відтоді Лувр постійно розширювався і став тим, чим є сьогодні – гігантським центром мистецтва. І тут на нас чекали нескінченні черги, тому не затримуємося і продовжуємо наш шлях до головної артерії міста – річки Сени. І хоча географічно річка розділяє місто на лівий та правий берег, вона є центральним тусовичним місцем Парижу, що поєднує людей та місто. Сюди приходять, аби прогулятися чи зайнятися спортом, або насолодитися видами річки та міста з багаточисленних мостів, чи завітати до човнів барів та клубів. Або просто прямо на набережні насолодитися пляшкою шампанського у компанії друзів, чи провести час з коханою людиною. Ще одним зручним способів ознайомитися з центром Парижу – це сісти на човен, який проводить невеличкий тур по річці Сена. У середині дня доволі просто без черги попасти на цей популярний атракціон – прогулянку на човні по річці Сена. Тур займає приблизно годину, за яку човен від Ейфелевої вежі робить коло до острову, де стоїть собор Паризької Богоматері, та назад. У Парижі через річку перекинуто приблизно 30 мостів, багато з яких не просто інженерні споруди, а справжні витвори мистецтва. Під час туру човен пропливає під декількома з них. Серед них один з найкрасивіших мостів Парижу – міст Олександра III, що був відкритий у 1900 році. Також маршрут пройде під новим мостом, що попри свою назву є найстарішим мостом, збудованим у 1607 році. Вздовж берегів пришвартовані багаточисленні різнокольорові човни та баржі, що переобладнані під житло чи кав'ярні. А в районі острову, де розташований собор Паризької Богоматері, човен проходить повз декілька танцювальних майданчиків, розташованих на набережні під відкритим небом. Прогулянка на подібному човні – це простий, але доволі швидкий та інформативний спосіб ознайомитись з містом та побачити його у трошки іншому ракурсі. Блукаючи вздовж річки Сена, ми натрапили на тихе та ідеальне місце для прогулянок – острів Лебедів. Це штучний острів, що був побудований у 19 столітті для укріплення берегів Сени. На одному краю острову розташована маленька копія відомої статуї Свободи.
Тут на річці Сена стоїть копія статуї свободи, яку французи у знак дружби та подяки подарували американцям в 1886 році. Ця 11-метрова копія є подарунком американців французам, і вона встановлена так, щоб її обличчя було повернуто на захід, у бік Америки. На протилежному боці острову, поруч із мостом Бер-Акем, розташовано пам'ятник «Відроджена Франція». Спочатку данський скульптор задумав цю роботу як пам'ятник Жанні Дарк. Однак через дуже войовничий та експресивний вигляд статуї, міська влада вирішила перейменувати її. З тераси, на якій стоїть пам'ятник, відкривається один з найкращих видів на Ейфелеву вежу. Поки ми знаходимося у районі Сени, хотілося б згадати ще одне місце – парк острова Святого Германа. Це унікальний парк площею близько 21 гектара, розташований в годині ходи на південь від Ейфелевої вежі. Це місце поєднує в собі дику природу, тематичні сади та монументальне сучасне мистецтво. Тут розташована відома 24-метрова вежа фігур, всередині якої прихований справжній лабіринт, який, на жаль, можна відвідати лише з гідом за попереднім записом. Від цього острову вирушаємо до собору Паризької Богоматері, де на нас чекала вірна, багатогодинна черга. Якщо в ваших планах буде відвідати собор Паризької Богоматері, то робіть це рано зранку, бо ми прийшли сюди о 10-й годині і подивіться, скільки народу на площі. Це все черга, щоб пройти через центр собору. Тому ми насолодимося площею ззовні і видом цього собору ззовні також. Якщо і під час вашого візиту тут все ще буде черга, то як варіант завітайте до церкви Святого Воскресіння. Це одна з найбільших і найцікавіших церков Парижа. Саме ця церква тимчасово стала головною церквою Парижа для проведення державних церемоній та великих поховань після пожежі в соборі Паризької Богоматері у 2019 році. З цікавого, у церкві несиметричні вежі, адже вона будувалась 130 років, і інколи на будівництво просто бракувало коштів. Всередині знаходиться найвидатніший орган у світі, побудований у 1862 році. Тут також встановлено гномон – астрономічний прилад, що використовували для визначення дати Великодня. Він був згаданий у книзі «Код да Вінчі». А перед церквою розташована мальовнича площа з великим фонтаном, який називають «фонтаном чотирьох сторін світу». Варто трошки вліво чи вправо звернути від основних туристичних маршрутів і поринаєш такий тихий і спокійний Париж з вузькими вуличками. Саме на таких вуличках можна натрапити на дуже затишне та по-справжньому паризьке місце для полювання на скарби. Так, блукаючи по Парижу, неочікувано заглянули на блошиний ринок. Ну і неможливо просто пройти, потрібно зупинитися і поритися, подивитися, бо багато цікавого, маленького і цікавого. У районі церкви Святої Трійці декілька разів на рік відбувається ось такий ринок, що радше схоже на виставку антикваріату та якісного вінтажу. Продавці на ринку ненав'язливі і дуже доброзичливі. Наша донька пішла з цього ринку з маленьким подаруночком. В декількох кварталах на південь від церкви знаходиться один із найпрекрасніших і найулюбленіших парків Парижа – Люксембурзький сад. Він займає площу у 25 гектарів і є частиною палацово-паркового ансамблю Люксембурзького палацу. У центрі парку височіє величний Люксембурзький палац, збудований на початку 17 століття для Марії Медічі.
Сьогодні тут засідає Сенат Франції. Перед самим палацом розташовано великий восьмикутний фонтан-озеро. Цей фонтан є культовим місцем для паризьких та й не тільки дітей. Ще цікава річ, тут люди орендують вітрильники маленькі такі з палками і на півгодини і запускають їх і спостерігають, бігають вокруг фонтану і відштовхують їх від стін. Дуже класне, але також класне місце і багато людей тут. Дуже популярне. Тут уже понад 100 років працює прокат дерев'яних вітрильників. Біля фонтану завжди великий натовп малечі, що за допомогою довгих палиць запускає кораблики, що є справжньою паризькою традицією. Ми навіть помітили представника України, що гордо підкоряв бурхливі води фонтану разом з іншими європейськими країнами. Люксембурзький сад часто називають музеєм скульптур під відкритим небом. Тут встановлено понад 100 статуй, присвячених видатним жінкам Франції. Також тут знаходиться ще одна копія Статуї Свободи. Таке дуже тусовочне, релаксійне місце, багато стільців. Люди приходять, сідають, розслабляються, читають книжки, спілкуються з кимось по телефону, перекусують. Класно, дуже тихо, спокійно, зелено. Відвідувачі можуть вільно користуватися зеленими металевими стільцями, які можна переставляти куди завгодно, щоб насолоджуватися сонцем або тінню. В парку також знаходиться дитячий ігровий майданчик. Хоча тут ми були неприємно здивовані, адже вхід туди виявився платним. Я впевнений, для того, щоб дослідити кожний куток цього парку, знадобиться як мінімум день. Але нам час вирушати до наступного, на нашу думку, наймальовничішого району Парижу – Монмартр. Вже після нашого візиту на півдня ми більше дізналися про цей район, і наша вам порада. Щоб хоч трошки доторкнутися та вібрати в себе сентиментальну атмосферу району Монмартр, плануйте поблукати тут 2-3 дні. Тут є на що подивитися. І готуйтесь багато ходити, адже район є найвищою точкою Парижу, розташованим на пагорбі висотою у 130 метрів. Багатьом із нас цей район відомий завдяки прекрасного французького фільму «Амелі». Саме тут розташоване кафе, в якому працювала героїня, знаходиться відома овочева лавка, та на сходах Сакре-Кер розгортається знаменита сцена з квестом і синіми стрілками. У фільмі Монмартр виглядає як затишне маленьке містечко, де всі знають одне одного. Але насправді тут трошки позвавіше, але це нискільки не заважає насолодитися прогулянкою. У підніжжя пагорба знаходиться легендарне кабаре Молен Руж з червоним млином на даху, що стало символом паризького нічного життя та батьківщиною сучасного канкан-танцю. До речі, вздовж вулиці, де стоїть кабаре, знаходиться величезна кількість магазинів для дорослих. У сквері Жана Ріктуса знаходиться велика стіна, де фраза «Я тебе кохаю» написана 311 разів на понад 250 мовах. Є там напис і на українській мові. Точне місце надпису розкривати не буду, сподіваюсь, ви колись самі тут його пошукаєте. Перед тим, як піднятися на вершину пагорба, ми заглянули до відомого Монмартрського кладовища, що було відкрито у 1825 році та є одним із найатмосферніших некрополів Парижа. Оскільки цвинтар розташований у колишньому кар'єрі, він знаходиться значно нижче рівня навколишніх вулиць. Найбільш вражаюча особливість – металевий міст Коленкур, збудований у 1888 році. Він проходить безпосередньо на територію цвинтаря, створюючи сюрреалістичний контраст між шумом сучасного міста та тишею вічного спокою під ним. Сьогодні цвинтар вважається справжнім пантеоном мистецької та інтелектуальної еліти, яка колись наповнювала життя пагорба. Тут поховано більше 170 легендарних особистостей. Серед них співачка Даліда, великий імпресіоніст Едгар Дега, письменники Еміль Золя, Олександр Дюма син та Стендаль. Прогулянка цим цвинтарем – це ніби читання підручника з історії французької та світової культури.
Від цвинтаря по лабіринту буркованих вуличок вирушаємо на вершину пагорбу. Саме на одній з таких вуличок можна побачити останній із 13 вітряків, що колись на цих пагорбах мололи зерно, тиснули виноград і навіть подрібнювали гіпс. На вершині пагорбу знаходиться площа Тертер, серце старого Монмартра та одне з найбільших відвідуваних місць у Парижі. Розташована всього за кілька кроків від базиліки Сакре-Кер, вона зберігає атмосферу маленького французького села. Центральна частина площі – це робоча зона для декількох сотень художників. Кожен із них має ліцензію від мерії міста і право працювати на крихітній ділянці, близько 1 квадратного метра. Тут можна побачити портретистів, карикатуристів, майстрів силуету та художників-пейзажистів, які малюють паризькі вулички в реальному часі. А ця листівка є наглядним зразком, як штучний інтелект, Artificial Intelligence, забирає роботу у творців листівок. Дуже мало сюди було закладено зусиль. Безпосередньо біля площі знаходиться одна з найстаріших церков Парижа – Сен-П'єр-де-Монмартр, заснована ще в 12 столітті. Вона є залишком великого аббатства і часто залишається в тіні своєї сусідки – величної Сакре-Кер, хоча має величезну історичну цінність. Білокам'яною короною пагорбу є базиліка Сакре-Кер, що є другою за популярністю пам'яткою Парижа після Ейфелевої вежі. Вона збудована з особливого каменю травертину, який під впливом дощу виділяє кальцит, що дозволяє церкві залишатися сліпучо білою. З її оглядового майданчика відкривається панорама на весь Париж. Сходи та парк під базилікою є суперпопулярним місцем для відвідувачів, які приходять сюди, щоб насолодитися видами на Париж, поспілкуватися та поспостерігати за вуличними артистами. За такий короткий візит просто неможливо охопити всі скарби цього району, але він справив на нас незабутнє враження. Сподіваємось, що колись ми знову тут опинимось та продовжимо наше дослідження. І наостанок запрошуємо прогулятися по колишній королівській резиденції Версаль, що насправді є найпотужнішим символом епохи абсолютизму, втілений у камені, золоті та садах. Колись це був скромний мисливський будиночок Людовіка XIII, розташований в 20 кілометрах від Парижу, який поступово перетворився на найрозкішніший палацово-парковий ансамбль Європи. Будуючи тут палац, Людовик XIV хотів не лише вразити світ, а й зібрати всю бунтівну аристократію під одним дахом, щоб тримати її під повним контролем. Щорічно Версаль відвідують більше 15 мільйонів людей, що робить його найвідвідуванішою атракцією у світі. Зазвичай візит до Версалю складається з двох частин – тур по палацу та прогулянка по саду. На цей раз ми обминемо палац та його черги та попрямуємо до саду. Площа садів сьогодні становить близько 800 гектарів, тому тут можна повністю провести цілий день, знайомлячись з цим геніальним ландшафтним творінням. Перед тим, як ми загубимося у лабіринті стежок саду, невеличка порада. Дуже ретельно перевіряйте, на якому сайті ви купляєте квитки до Версалю. З нами в Версалі трапилась пригода. Ми купили заздалегідь квитки онлайн. І коли стояли в черги, перевіряючи проходив, каже, покажіть ваші квитки. І виявляється, що у нас були підробні квитки. Тому нам довелося йти в офіціальну касу і купляти, щоб попасти в сади Версаля, квитки. Велика популярність палацу та садів приваблює шахраїв, які щоденно створюють нові сайти, які доволі важко відрізнити від офіційних.
Плануючи свій візит, зробіть невеличке дослідження цін та сайтів перед тим, як купляти там квитки. Як показує наш досвід, квитки у сади можна купити у місцевій касі у той же день. Сади Версаля сплановані за принципом ідеальної геометрії та оптичних ілюзій. Андре Ленотар створив систему, де простір ділиться на головні алеї та приховані зелені зали. В центрі головної осі знаходиться Королівська алея, широка смуга ідеально підстриженого газону довжиною 335 метрів, оточена статуями та каштанами. Вона з'єднує фонтан Латони з фонтаном Аполлона. Це головна магістраль для прогулянок. Не менш цікавою частиною сада є боскети – невеличкі кімнати всередині лісових масивів, приховані за високими живими огорожами. Король використовував їх як приватні зали для балів, театральних вистав, вечер або інтимних розмов. Людовік XIV настільки пишався своїм творінням, що особисто написав гід, як оглядати сади Версаля з детальним маршрутом. Сади прикрашають понад 300 скульптур, що робить Версаль найбільшим у світі музеєм скульптури під відкритим небом. Родзинкою Версалю є розгалужена та складна система фонтанів. На піку своєї слави сади налічили понад 1400 фонтанів. Це справжній інженерний подвиг 17 століття. Сьогодні до всіх фонтанів вода по трубам, багатьом з яких більше 300 років, подається з допомогою сучасних електричних насосів, а у ті часи вода подавалася у фонтани завдяки гравітації. Дефіцит води та тиску був найбільшим головним болем для Людовіка XIV. Аби подолати цю проблему, фонтанники винайшли систему маневрів. Коли король гуляв садом, фонтанники передавали сигнал свистком. Як тільки Людовик наближався до певного боскета, вони відкривали вентилі саме там. Коли він проходив далі, воду перекривали, щоб спрямувати тиск на наступний фонтан. В центрі саду розташовано великий канал – хрестоподібне водоймище довжиною 1,5 кілометри, де колись плавали венеціанські гондоли. Зараз тут відвідувачі можуть орендувати човен та насолодитися прогулянкою по каналу та видами на парк та палац з води. І під палацом знаходиться великий канал, де можна зняти човни і насолодитися чудовим сонячним днем з води. Я дуже насолоджуюся. Не знаю про що він, але нам дуже комфортно і приємно. Частиною парку, куди багато туристів не доходять, є великі та малий Тріанони – окремі палацові комплекси, що знаходяться приблизно за 25-30 хвилин пішки від основного палацу. Якщо основний палац був центром офіційного життя та етикету, то Тріанони були місцями, куди монархи тікали, щоб нарешті побути людьми. Великий Тріанон – це витончений палац із рожевого мармуру, який король називав палацом для Флори. Наполеон Бонапарт дуже любив Великий Тріанон. Він відремонтував його і часто зупинявся там зі своєю дружиною. Саме у Великому Тріаноні у 1920 році було підписано мирний договір після Першої світової війни. У той же час Малий Тріанон був символом королеви. Марія Антуанета зробила його своїм приватним королівством, куди навіть король не міг зайти без її запрошення. Він вишуканий, але набагато скромніший за головний палац. Тут панує атмосфера інтимності та простоти. Обидва малих палаци мають свої власні геометричні сади з не менш вражаючими, ніж у Великому саду, фонтанами. Одним із таких фонтанів є водний каскад,
що схований у дальніх кутках саду Великого Тріанону. Водний каскад створював атмосферу театралізованої природи, де король міг насолоджуватися шумом води без зайвого пафосу великих басейнів. Протягом століть фонтан сильно постраждав від вологості та ерозії мармуру, тому декілька років тому була проведена масштабна реставрація вартістю понад 1 мільйона євро. Хоча Версаль сприймається передусім як гігантський музей, він залишається діючим державним об'єктом Франції та активним культурним центром. Тут засідають Сенат і національні збори для внесення змін до Конституції або для вислуховування звернення президента. Президенти Франції використовують Великий Тріанон як резиденцію для прийому іноземних глав держав. Сучасний Версаль не просто пам'ятник минулому, а інструмент м'якої сили, де історія працює на сучасний престиж Франції. Візит до Версаля – це незабутня подорож у місце, де велична архітектура минулого зустрічається з живою природою, залишаючи по собі відчуття доторку до справжньої легенди Франції. На цьому ми хотіли б завершити нашу прогулянку по Парижу. Сподіваюсь, нам хоч трошки вдалося передати атмосферу цього романтичного та жвавого міста, де на вас на кожному кутку чекають багата історія та культура. Дякуємо, що провели час з нами, і до зустрічі у нових подорожах.